Вбили, щоб не повертати 40 тисяч доларів. На Вінниччині поліцейські розкрили резонансне вбивство. Над розкриттям особливо тяжкого злочину поліцейські працювали протягом місяця. 38-річний мешканець Хмільника зник ще 21 лютого разом зі своїм автомобілем. Поліцейські перевірили усі версії, серед них основна – вбивство, оскільки в день зникнення чоловік зустрічався з двома жителями Уланівської територіальної громади, які заборгували йому гроші. З того часу потерпілого ніхто не бачив. 20 березня тіло потерпілого поліцейські відкопали в лісосмузі неподалік від Хмільника. За попередньою інформацією слідства, затримані спланували вбивство заздалегідь. Вони домовились з потерпілим про зустріч на своєму підприємстві, коли там не було робітників. Зловмисники нанесли загиблому тілесні ушкодження, несумісні з життям, після чого тіло вивезли за місто і закопали. Аби замести сліди, підозрювані вигадали алібі та надавали неправдиві покази слідчим, а також автомобіль потерпілого відвезли до сусідньої області, перефарбували та заховали його у гаражному приміщенні. 7 березня зловмисників затримано. Під процесуальним керівництвом прокуратури зловмисникам повідомлено про підозру за вчинення умисного вбивства та незаконному заволодінні транспортного засобу. Суд задовольнив клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. 20 березня поліцейським вдалося знайти місце, де затримані закопали тіло загиблого. За вчинення особливо тяжких злочинів 29-річному та 36-річному підозрюваним загрожує позбавлення волі до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.